fez o passe, atenção, chegou, vai marcar! Gol! Batido! Toma a distância, tem paradinha, Pedro Vitor, pé esquerdo! Удар, и мяч у Сицилии, 2-0! 2-0 на корость Телевого. Липе, Мартан. Пас на Петро, дуже небезпечно. Петро! 1-0! ФК Львів забиває. Петро обіграє Андрія Богданова і обіграє Ігоря Литовку. Ajeita, cruza, fome.
Передача низу, м'яч проходить, Борзе. Думаю, що 90 хвилин знову. Кальвіф іде вперед, Петро. Суперник він надає. Петро Вітер, пока трьох шутів, а фіналізація.